Разом до перемоги. Вітаю вболівальників. До вашої уваги шостий тур чемпіонату Києва 23-24. Дюж 17 приїхала в гості на поле до команди «Атлет». Господарі розпочинають. Сподіваюсь, хлопці покажуть цікаву, класну гру. Звичайно, у нас нема легких команд в групі. Перший небезпечний момент біля наших воріт. Ваня, молодець, вай! Прокинь! Кутовий буде. Дякую. Атлет атакує. Фіксує арбітр. Чи то офсайд. Наразі «Атлет» посідає перше місце в групі. У них із чотирьох ігор чотири перемоги. Небезпечно. Відбирає м'яч «Атлет». Допрацьовує Вовк. Федя, давай! Перепрошую, кутовий для «Атлета» буде. Подача. Кутово, Кримчак головою вперед, Юрчук головою також вперед. Поки що всі події розвиваються на половині поля дюж 17. Сергій! Бандякісно! Да, власть, лізь! Та вперед це працює, Дім. Дім, та, Дім. Кутовий вже третій, здається, для «Атлету». Вань, чуть-чуть якісь пас низом давай. Та не перехвати, та плотно дай і все. Навіс. Повз гравців. Ну що, назад там позакривали. А от для дюж 17 буде вкидати Кримчак на Войтенка. Войтенко. Оточені кількох гравців. Юрчук прокидає вперед. Удар здалеку. Відворіт. Холмецький прийом. На Сороченка, Сороченко на Громова, Громов дотик намагався прокинути на хід Холмецькому, але перехопили цю передачу. Вперше, здається, перейшли на половину поля «Атлета». Стамлівський. Фіксує. Порушення правил арбітр. Кримчак на Юрчука. Блокує там передачу Стемблівський. Дюж 17 з м'ячем на Громова, Войтенко віддавав, перехопили. Кримчак, Войтенко, дотик на Громова, Громов на Войтенка і, на жаль, кутовий буде, кутовий. Розігрують. Громов пропускає на Юрчука. Юрчук б'є! Перша небезпека була біля атлетівських воріт. А тепер біля в наших воротах опиняється м'яч. 1-0 поступаємось, на жаль. Контратака «Атлета». Результативна, на жаль, для нас. Юрчук, Войтенко, Стемблівський, Кримчак. Пресинг від «Атлету». На Холмецького передача. Холмецький. Тут Фоляч
на Хомецькому. Штрафний удар. Войтенко буде виконувати. Зачіпив гравий це плиту. Кутовий для Дюж 17. Вболівальники наші. Холмецький буде виконувати цей стандарт. Подає. Атлет на м'ячі перший. Холмецький. Поперечна передача від атлету. Тут щастить. Щастить нам. Величко, Ромов. Повз ворота. Не треба дозволяти там розвернутися і вдарити. Величко. Величко забирає. Вперед. Атлет на м'ячі. Сороченко не дістав трохи тут. Пощастило знову. Минулого кола зустрічались ми з атлетом на нашому полі. Хлопці показали, що можуть грати з ними. Зараз треба зібратися, не здоганяти атлета рука у Кушнірова. Відворіт. Сподіваємось, що наших хлопців вийде перервати цю серію перемог атлета. Час ще є, можна і зрівняти. І забув тут по ногах отримує Кушнірова. Арбітер мовчить. Обрізка. Сороченко до кінця. Кримчак вибиває вперед. Аут для атлета. Та взаємодія! Там офсайд чистий. Фіксується арбітер. Ширина там півоберта. Використовує всю площину поля атлет. Створюють небезпеку біля наших воріт. Ваня, центр, Ваня! Офсайд. Атлет сильна команда, вони багато, майже по всіх роках народження займають призові місця. Тому тут, аби перемогти, треба буде попрацювати добряче. Юрчук, Войтенко. Сороченко перехопив, Юрчук вперед прокидав. Так,
Давай, ну плотненько. Величко забирає спокійно. Удар не сильний вийшов. Заміна у складі Дюж 17. Ковальчук виходить на поле. І одразу включатися треба у гру. Стемблівський в підкаті чисто. Та так загнав. А от для атлета. Батьківський удар. Чисто ж нос. Та підійди та розбужу. Та взаємодія. Сам спокійно. Ваня, та відключи. Рука у Стемблівського. Арбітр помовчав. Сороченко вперед. Але, на жаль, з наших гравців там нікого не було. Сороченко. Та не стримуй, та ну! Величко з м'ячем. Гришу падає, Гришу падає, та там Ваня стоїть. Стемблівський відбирає Ковальчук. Аут для атлета. Юржук перехоплення. Войтенко. На Кушнірова віддавав. Стемблівський вперед. Аут для атлета. Ой, перепрошую. Відволікся. Два нуль. Півтора тайми, трошки менше залишається у хлопців, аби відігратися. Відігравати вже більше доведеться. Баглай вийшов на пил. Юрчук відбирає, але на атлетівця. Розтягують атлетівці на всю ширину поля. Юрчук вперед, там Кушніров. Тут фол з боку Стемблівського. Ваня, ширше, Ваня, ширше. Є звань! Ширше! Є сава! Стемблівський головою. Спину став! Спокійно! Вибивають, точніше, вперед. Аут для атлета. Заміна у складі атлета. Здається, всі, майже всі гравці, чи всі, помінялися. Юрчук вперед скидає Кушнірову. Там треба трошки пробігти. Пресингують. Відбирай. Ні, не вдається. Сороченко. Балай. Чітко на Кушнірова. Не встигає на цю передачу. Стемблівський головою. Балай. Там фолили, здається, проти Баглая ногою. Саня,
є, Саша є. Яре, та відбір, да, Сань. Командна робота вот. Була тут. Сань, рай. Саня, здорово, Сань. Вот вижив, щоб не бігти. Ковальчук, перехоплення. Для Дюш 17. Юрчу головою вперед. Ще один аут для Дюш 17. Кримчак. Кушніров. Стамблівський. Баглай. Сироченко. Прокидає собі вперед. Тут там тримали за футболку, мені здалося. Аут для Дюш 17. Сороченко буде вкидати аут. Він може далеко закинути. Так, до штрафного майданчика. Ковальчук. Юрчук. Ні, там одразу 4 гравці блокують. І тут контратака може бути. Ок, молодець, Кримчак перехопив, не дав вийти. Ковальчук там бореться. В підкаті Кушніров вибиває в аут. Аут для атлету. Юрчук на Баглая. Вільну зону віддавав, але там бігти. Кушніров! Він не встигає. Сороченко. Молодець. Корпусом. Поставив корпус. Це подача непогана була від атлета. Могло бути небезпечно. Кутовий. Тут бачиш, що... Данька, скажу, коли. Може, дай. Дай. Починаєш. Аут. Показує арбітр аут. Дюш 17. Понял, Дань? Не-не-не. А, вот тут я піджимаю. Саня, ой, Яра, да. Сань, а ты из страху. Шо от святу то давай. Давай, пролиша. Дотик розіграли, але Кримчак непогано перехопив. Кримчак. Борис Кіля! Стамблівський. Та туди тільки прийшли. Відворіт. Там на грані фолу Ковальчук зупиняв гравця атлету. Та тільки вище, а ти туди грузиш. Саня, ближче. Ок. Войтенко. Юрчук. На жаль. 3-0. Юрчук, Кримчак пресингують його одразу. Тут пощастило. Спочатку засейвив Величко, потім повз ворота на газоні опиняється Стемблівський. Тримається
за ногу, здається. Підводиться, все добре. Сподіваюсь, шкульгає. Сподіваюсь, що продовжить. Личко вперед. Фол фіксує арбітер. Стінку влучає гравець атлету. Потужний удар. Парує його Величко. Другий, а третій вже не вдалося. 4-0. Важливо хлопцям не зупинятися. Саня, давай. Ай, та нічого, Сань. Кинув вперед, там нікого, доводиться самому бігти. Пресингують гравці Діж 17. Вовк ваут вибиває. Не дуже вдалий сезон для Діж 17. Але нічого, треба працювати, тренуватися. Опиняється на газоні Юрчук, арбітер мовчить. Та згоден, згоден. Знаємо, що хлопці можуть, вміють, треба зібратися, ми в них віримо, підтримуємо. Саня, страхуй, Саня! Яр, і ти падай, Яр, падай в центр. Яра є! Громов пресингує. А от для Дюж 17. Менше хвилини залишається до кінця першого тайму. Давай.
Юрчук прецингує. Ковальчук майже там перехопив, тут відтиснув. Фол проти Ковальчука був. Мабуть, після виконання цього штрафного удару буде свисток про закінчення першого тайму. Сподіваюсь, дасть арбітр завершити атаку. Сподіваюсь, що атака завершиться голом. Кримчак далеко. Так. Кінець першого тайму. На жаль, поступаємось. Сподіваюсь, хлопці з іншим настроєм вийдуть на другий тайм.